Разом до мети. Представники прикарпатських організацій учасників бойових дій та судової охорони підписали тристоронній договір про співпрацю. Обмін досвідом, реабілітація, спільні навчання та семінари, а також можливе працевлаштування. Меморандум про співпрацю судової охорони з учасниками бойових дій має на меті допомагати воякам. Реабілітація учасників АТО, ми разом спрацюємо з Івано-Франківським відділом Міністерства ветеранів України, з обласною асоціацією учасників АТО та ветеранів. Вони нам надають певну кількість місць, де можна проходити реабілітацію, як в нашій області, так і за межами нашої області на території України. Важливим для ветеранів є й можливість працевлаштування не лише в обласному центрі Прикарпаття, а й по районах краю. Мирослав Кріль впевнений, це чудова нагода бійцям адаптуватись до цивільного життя. Робота – це один із видів адаптації. Тобто, якщо людина має роботу, і ти більше ту роботу в силових структурах, яка їй, напевно, її найближче, бо їй тяжко до мирного життя адаптуватись, і вона підходить до певних силових структур, напевно, це дає можливість їм влитися в це життя, зрозуміти, що вони потрібні нашому суспільству, що вони потрібні нашій країні, що вони потрібні якимось державним структурам, як на даний момент час у службі судової охорони, і це дасть їм можливість адаптуватися і нормально жити в нашому суспільстві. Співпрацюють три організації вже не перший рік, розповідає Володимир Веркалець. Каже, меморандум допоможе більше інформувати вояків про юридичні нововведення. Та крім цього, додає, злагодженіше мають запрацювати і чотири важливі для учасників АТО програми. Це на рахунок санаторно-курортного лікування, психологічної реабілітації, соціально-професійної адаптації, а також забезпечення житлом. Всі ці інформації ми будемо доносити. Також з громадською організацією обласної спілки родин загиблих ми практично щомісяця проводимо певні заходи пам'яті загиблих наших воїнів АТО. І судова охорона вже долучалася до проведення цих спортивних заходів. Як приклад, зовсім недавно у Івано-Франківську вперше прийшов забіг «Шаную воїнів, біжу за герої України», де судова охорона представила найбільшу кількість людей. А ще завдяки меморандуму підписанти мають на меті формувати в суспільстві позитивний образ ветерана.